Пернате захоплення. Ще півстоліття тому Миколаїв славився на увесь Радянський Союз, зокрема завдяки місцевій породі голубів, так званих миколаївських метеликів. Нині тих птахів більше по світу, ніж на малій батьківщині, а власне голубівництво переживає глибокий занепад та може взагалі зійти нанівець. Днями голуб'ятники звернулися до народного депутата Артема Ільюка, аби той допоміг відновити розплідник даних пернатих, що зрештою сприятиме відновленню популяції голубів та залученню до цього хобі підростаючого покоління. Немає нічого кращого, ніж спостерігати, як голуб повертається додому, каже голубівник зі стажем Геннадій Болтянський. Він народився в родині голуб'ятників та з Пуп'янку полюбив цих птахів, споглядання за якими займало увесь його вільний час. Це азарт обалденний, коли він летить красиво і коли він садиться вдома. Це було все. В місті було голубів страшно. Майже в кожному дворі було. У нас тільки во дворі троє держали. А в округе все держали голуби. И в основном многие друг другу не отдавали. И главное, чтобы голубь поднялся и сел домой. Вот это считался умница, что он скрылся за тучи, з туч випав, сіл домой. В 60-х роках, коли миколаївське голубівництво набирало обертів, створювалися товариства любителів даних птахів, зводилися розплідники молодняка, в світі набула чималої популярності місцева порода голубів, так званих миколаївських метеликів, знаних за гарні польотні якості та вірність дому. Вони дуже літучі, вони літають, вони не бояться вітру, вони можуть літати часами. Вони спокійно, вони тут в основному вони завжди йдуть додому, це 99%. Якщо в ястребі чи сокол не забрав голуба, то він завжди приходить додому. Він може прийти на другий день, на третій день, приходили на четвертий день, прилетів, упав, і вже йти не може, не летіти не може. Ну все, вони умниці, йдуть додому. Завжди. У них обтікаємость другая, не так, як у цих серпатих голубів. Серпатий, він більш пушистий. Він не так бореться з вітром, у нього сил не вистачає з вітром боротися. На жаль, зараз дану породу можна скоріше зустріти деінде, а не в рідному їй Миколаєві. Та й власне господарство голуб'ятників переживає повний занепад. Голубівництвом займаються окремі люди, все більше старшого покоління. Саме їхніми зусиллями поки що вдається підтримувати популяцію птахів. Та вони прагнуть більшого – відродити популярність свого хобі та залучити до свого захоплення якомога більшу кількість молоді. Хочеться це все возродити, встановити, щоб було куди привезти тих же школьників, тих же інтересуючих людей, де можна цю птицю перепустити, показати, розказати, встановити все це в цвітуче господарство. Те, що миколаївське голубівництво не зможе відродитися без допомоги, голуб'ятники продемонстрували народному депутату України Артему Ільюку. Розплідник голубів, розташований у ракетному урочищі, нині зовсім занедбаний та непридатний до використання за призначенням. І хоча голубівники кажуть, що із любов'ю до цих птахів треба народитися, схоже, що можновладець таки прийняв дану проблему близько до серця. Если он даже сказал, может быть, я стану голубятником, вот, мы только поможем, подскажем и направим в нужное русло. Почему нет? Я думаю, что мы сработаемся. Наша задача сегодня объединиться и возродить вот эту хорошую традицию в городе Николаеве, приобщать к этому делу мальчишек, которые будут не играть в компьютерах, а таким образом проводить свое время. Это очень полезно в плане морального состояния каждого человека, потому что все-таки общение с природой, всегда с животным миром, оно способствует твоему внутреннему душевному развитию. Голубівники домовилися із нардепом про відновлення приміщення розплідника та будівництво вольєрів. В перспективі ж дане господарство може стати своєрідним живим куточком, де б юні натуралісти могли переймати досвід старших товаришів та просто насолоджуватися спогляданням за поведінкою та польотом цих надзвичайних птахів. Анастасія Прокоф'єва, Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».